Цього дня свідоцтво про закінчення навчання у військовому коледжі сержантського складу та дипломи про здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня «молодший спеціаліст» отримали майже 80 військовослужбовців. 7 з них – дипломи з відзнакою. До слова, краще також були нагороджені відзнаками начальника Національної академії сухопутних військ гетьман Сагайдачний. Особисто привітав випускників і тимчасово виконуючий обов'язки головного старшини Збройних сил України, начальник управління по роботі сержантським складом, старший мічман Сергій Рябцев. Роль сержантського корпусу дуже важлива в розбудові національних збройних сил. І основна роль покладається на сержантів. Це і підготовка особового складу, і додержання статутного порядку в підрозділах, то також і виконання підрозділами бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. І також збереження життя – це покладається на сержантський корпус, це командири відділень, головні сержанти взводів, рот, батальйонів, бригад. Впродовж 2,5 років вихованці військового коледжу сержантського складу здобували знання та навички за 6 різними спеціалізаціями. Серед них, зокрема, організація перевезень і управління на автотранспорті, адміністрування у військових підрозділах ланки рота батальйон, організація зберігання озброєння та військового майна, експлуатація інженерної техніки тощо. Разом із чоловіками цього року зі стін вишу випустились і 7 військовослужбовців жінок. Вчитися мені подобалося, і я любила вчитися, мені це легко давало. Тобто вчитися це не є так важко. Головне – бажання. Всі сьогоднішні випускники продовжать службу у бойових і навчальних підрозділах, частинах і установах Збройних сил України. Чимало з них після становлення на посадах виконуватимуть завдання за призначенням у зоні проведення АТО. Хоча немало з цих молодих командирів вже мають бойовий досвід, отриманий під час боїв із російськими загарбниками. Після повернення з АТО я вирішив піти вчитися на офіцера, але так сталося, що поступив у коледж. Нічим не жалію. Задоволений навчанням. Викладачі дуже тебе розуміють, чим у всьому допомагають, не відмовляються ніколи. Ну, вони найкращі.